Це правдива історія про Божого Сина, який прийшов на землю у вигляді людини. Його звали Ісус Христос. Він був добрим, співчутливим, і за ним ходило багато людей. Ісус розповідав їм про свого Отця, про Царство Небесне, а також навчав любити і прощати інших. Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Любіть один одного, як я полюбив вас. Нема більшої любові, як хто покладе життя за ближнього свого. Ісусе, помилуй мене! Ісусе, помилуй мене! Приведіть його до мене. Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Учителю, я бачити хочу! Іди, віра твоя спасла тебе. Я бачу! Я бачу Ісуса. Так, Ісус був Сином Божим і мав владу над хворобами. Він оздоровляв, намагався допомогти кожному, хто цього потребував. Ісус любив людей, а люди любили Його. Цей чоловік, мабуть, дійсно Божий син. Він зцілив багато людей і нас навчає добру. Так, мені розповідали, що він навіть воскресив із мертвих свого друга, Лазаря. А хіба ж може звичайна людина таке вчинити? Отож, але мене більше збентежили слова, які я одного разу почула. Які це слова? Ісус сказав, що його засудять на смерть, і будуть з нього насміхатися, і будуть плювати на нього, і будуть бичувати його, і вб'ють. Невже таке може статися з ним? В це важко повірити, але ще важче повірити в наступні слова. Він сказав, що третього дня воскресне. Все це дуже дивно. Ходімо звідси. Не всі люди любили Ісуса. Були і такі, що йому заздрили. Ти бачив, скільки людей за ним ходить? Ще трохи і все місто за ним піде. Так. Люди ж занадто захоплюються ним. А ми що, гірші? Треба цьому покласти край. Як ти думаєш? Повністю з тобою згоден. Думаю, що старішини нас теж підтримають. Так злі та заздрісні люди замислили вбити Ісуса. Вони схопили його вночі, засудили на смерть і привели на пагорб, який звався Голгофа. Там його розп'яли на хресті, і він помер. Ісус знав, що тільки так він зможе врятувати людей від їхніх гріхів, заступившись за них і віддавши своє життя
заради їхнього спасіння. Він був покараний за гріхи всіх людей, щоб примирити їх з Богом. Зазвичай така тиха, що рідкісні віддалені звуки чути так, ніби вони зовсім поруч. В передсвітанковій тиші мирно дрімав сад. Срібляста роса, неначе маленькі перлинки, щедро покривала землю. Ще не з'явився перший промінь сонця, а пташки вже співали свою ранкову пісню. В глибині саду виднілася скеля, в якій був висічений гріб. 3 дні тому туди поклали тіло Ісуса, і вхід у гріб закрили величезним важким каменем. Сильні, хоробрі воїни стояли біля гробу. Вони вартували гріб вже 3-й день, і тому були дуже втомлені. Намагаючись відігнати сон, сторожі розмовляли один з одним. Можливо, вони говорили про події, які трапились напередодні, чи про того, хто похований в цьому гробі. Аж раптом постать ангела святого вмить засліпила очі вартовим, і підкосились дуже їхні ноги, і зникла сила воїнів-мужів. І ангел Божий твердою ходою до гробу йде, і владно звідтіля штовхає камінь дужою рукою. В цю мить здригнулася уся земля. Христос воскрес, радіє вся природа, маленькі пташки славу Господу несуть. Христос воскрес, і сонечко вітає, і квіти аромат приємний лють. Христос воскрес, нехай уся незгода загине враз, нехай живе любов, хай бив цей день у нашого народу, Христос лиш мир святий в серцях знайшов. Налякані появою ангела, воїни піднялися з землі і втекли. Цього ранку все довкола наповнилось надзвичайною радістю, адже сталося велике диво – Ісус, який був мертвим, воскрес! Тим часом до гробу поспішала Марія. Дорогою вона міркувала, хто би відвалив їй каменя від гробу. Марія ще не знала, що Ісус воскрес, і тіла Його вже немає в гробі. Підійшовши ближче, жінка побачила, що величезний камінь відвалений, і дуже цьому здивувалась. Вона злякалась, роздумуючи, чи є тіло Ісуса в гробі. Марія обережно зазирнула всередину. Побачивши, що гріб порожній, жінка розгубилась. Думки швидко змінювали одна одну. Хто взяв тіло Ісуса? Де його шукати? Чи можна взагалі його знайти? Що ж тепер робити? Її збентежені роздуми перервала поява ангела. Білокрилий посланець сповістив Марії про чудову подію, що трапилась цього ранку. Ісус воскрес! Він живий! Цю радісну звістку Марія поспішила розповісти усім, хто знав і любив Ісуса.
ця новина дійшла і до наших часів. Саме тому ми святкуємо Пасху, День Воскресіння Ісуса Христа.